Сьогодні відбувається посвята храму. Якраз це є також наша 10-та річниця нашого перебування в Житомирі, і тому ми хотіли приурочити це свято якраз до 10-ї річниці. Тому багато роботи було, і ми спішилися, щоб дійсно це свято звершилося. Правда, ми хотіли його влітку зробити, ну нам не вдалося, вийшло так, як вийшло. Але ми насправді дякуємо дуже Богу, тому що аж не віриться на тих всіх роках, які труднощі. Сьогодні насправді нелегко будувати взагалі наш фінансовий стан держави. Тому це така дійсно надзвичайна непересічна подія, тому що такого часто не буває. І оскільки це є перший храм греко-католицький, який освячується в Житомирі. Сьогодні у нас очолив богослужіння блаженніший Святослав Шевчук. І також приїхали отці з нашого деканату, були також отці римокатолики, отці францишкани. Також гості були з Вакуленчука, з Коровинців, з Коростишева, з Бердичева, наші друзі. З Києва також були гості наші. І зі Львова, правда? Також зі Львова, я забула сказати. Я Петрович.